А коли ви приїхали? Відпустка? Ні, я купив цей дім. Ціна була приємна. А. Що? Подейкують, що це місце вабить самогубців. Кого? Я можу допомогти. Розслабся, я просто доставила продукти. Стоп, ти Джон Олмен? Той Джон Олмен? Рок-зірка? Що ти робиш на Кіпрі? Відпочиваю від музичної кар'єри. Якщо житимеш на Кіпрі, навчись їсти і пити, як кіпріот. Вони колись припинять подавати? Ні. Я зустрів тут дівчину багато років тому. І чим вона особлива? Вона знала мене, коли я був собою. А тоді вона зникла. У нас тут повно вільних жінок твого віку. Ходи, я тебе десь з ким познайомлю. Ісія – найкращий лікар на острові. Друзі, це Джон. Джон повернувся. Джон? Я приготую сьогодні вечерю. То для кого я готуватиму вечерю? Ні для кого. Це побачення? Ні. Це побачення. Заходь. У тебе що, гості? Меліна, привіт. Я прийшла на побачення. Обережно! Прокляття. Досі жива. Це буде повернення з повернення. Ти весь час знала і брехала мені. Мені дуже шкода. Ти знаєш, що я тебе чекав? Та я була юна. Я злякалась. Він перетнув океан і чекав все життя. Ти так само.